політика є і продовжує ефір на телеканалі Рада. Друзі, вітаю всіх, хто з нами в цей ефірний час. Будемо говорити про роботу Верховної Ради, а також політичні новини в нашій країні та світі разом із політичним експертом Андрієм Рудиком. Андрію, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю. Пане Андрію, вже у новому році вкотре лунає ідея про потребу запровадити так звану нульову декларацію та забезпечити процес амністії капіталів. За задумом влади, така реформа дасть змогу вбити двох зайців, відновити довіру між державою і її людьми і водночас ефективно наповнювати бюджет нашої країни. Це вже історія не нова, перші ластівки лунали іще у середині 2000-х, після Революції Гідності. Однак зараз вони знову активно проголошуються на політичній трибуні України. От скажіть, будь ласка, чи є така можливість сподіватися на те, що вона буде запроваджена, і в чому ключова роль цієї так званої нульової декларації? Можливість запровадити нульову декларацію або так звану амністію капіталів, іноді її називають, безумовно, є. Тому що в Україні це нагальне питання, тому що вперше, там, коли було запущено електронне декларування, просто громадяни були, як кажучи, в шоці від великих сум, там, статків або навіть якихось там матеріальних цінностей, не обов'язково грошовому еквіваленті. То, звісно ж, це питання набрило. І плюс там часто виникало питання щодо процесів приватизації в 90-х роках і таке інше. Але тут виникає проблема. Є декілька шляхів амністії капіталів, і, в принципі, є досить багатий досвід закордонних держав, як і азійських держав, це Сінгапур, Індія, там Південна Корея, інші, так і європейських, Бельгія, Італія, там Іспанія, ну і ряду інших. Тобто десь так. Але проблема яка? Є як і позитивний досвід, наприклад, італійський. Це зумовлено, скажімо так, політичною ситуацією тодішньою. Перша амністія капіталів там відбувалася в середині 2000-х, і це було пов'язано з прагненням мафії місцевого легалізувати свої капітали після операції «Чисті руки», коли там розпускався парламент і так далі. В Бельгії, наприклад, цей досвід провалився. Там взагалі десь 5% від запланованого обсягу було зібрано з планованих коштів, легалізовано. Чому? Тому що там дуже велике оподаткування, і інвестора, от ці, скажімо, не можна було, це просто приватний бізнес, вони боялись, вони не бачили в цьому сенсу. І от у нас може виникнути така ситуація, до чого я веду. Тому що амністія капіталів – це от лише от назва сама, яка вмістить в собі цілий комплексний, чи цілий от комплекс. От я хочу детальніше про процес. От амністія капіталів, що включає в себе? Вона включає в себе, перепрошую за тавтологію, там, скажімо, прощення, пробачення от таких статків, яким шляхом. Тобто український представник, там, фізична особа якась, або це юридична особа, або це чиновник, ну, знову ж таки, там є різний режим, пільговий, там, не пільговий і так далі, або заводить свої кошти в Україну, якщо вона їх вивела за межі України, якщо вони в неї в офшорах, або якщо ми говоримо про кошти, які на території України, але вони виведені з легального обороту. Тобто, фактично, ну, в погріб закопав, в банку закрутив, перепрошую. Це десь от приклад нелегального виведення там з обороту. І, відповідно, там встановлюється певний рівень оподаткування, або разова сплата, або там на якийсь певний період, або там відсоток від цієї суми. Зазвичай відсоток від суми встановлюється десь приблизно 2,5-5%, якщо ми говоримо про грошові активи. І ще дуже часто важливим питанням саме нерухомі активи. Там вже інша рента йде, сплата і таке інше. Як ви вважаєте, чи будуть спроможні народні депутати все-таки впровадити? Я гадаю, що впровадити можна і можна про це домовитися. Тут в самій цій процедурі нічого страшного немає, вона навпаки відкриває багато можливостей. Просто... А наскільки вона складна в реалізації? Перепрошую? Наскільки вона складна в реалізації, от саме на практиці? Вона складна в реалізації в Україні через те, що у нас тут є свій соціально-політичний контекст, це може зустріти певний супротив. По-друге, це одразу буде потужна інформаційна кампанія, як це погано. Супротив що... з боку політичних еліт? Я гадаю, так. Спротив політичних еліт, і тому що, скажімо так, це, вибачте, як з флопами вийде, що будуть просто звичайні бізнесмени, які там менше там до політики мають відносин, взагалі не є представниками політичного класу, вони просто будуть говорити, що це нас хочуть обібрати і поживитись за наш рахунок. З'явиться атмосфера недовіри, а давайте ви легалізуйте, потім ми легалізуємо, і знову, вибачте, почнеться кругова порука. У нас це все упереться в рівень нашої правової і політичної культури, на жаль. Зрозуміло. А стосовно складної реалізації є ще одне запитання, але вже по-іншому. Закон про референдум, який вже ухвалили, от там теж виникає питання щодо його виконання на практиці. Зокрема, кажуть про те, що
буде важко зібрати 3 мільйони підписів, що цим не будуть займатися звичайні громадяни. І навіть для політичних груп це буде доволі складне завдання. Що скажете ви? По бюджету це теж затратно. Ви знаєте, цікава взагалі історія виникнення норми про 100 тисяч підписів кожній адміністративної, в двох третинах адміністративно-територіальних одиниці 3 мільйонів. Це просто достатньо подивитись конституційні закони Української Народної Республіки, ще там прийняті були в 1917-1918 роках, і звідки ця цифра там і взялась. Тобто, я б не сказав, що вона вже наразі є обґрунтованою, тому що ми не знаємо навіть кількість населення достеменно. Але це одне питання. Дивіться, це ж ми лише говоримо про референдум за народ. Народної ініціативи. Не обов'язково референдум проводити за народною ініціативою, тому що є ж референдуми там ті, що стосуються змін Конституції, референдуми там щодо скасування законопроєктів і такі інші. Тобто 4 підстави там для проведення референдумів. Щодо збору громадянами, зазвичай навіть практика демократичних держав, нещодавно, декілька років назад, Словаччині референдум був. Все-таки прості рядові громадяни не будуть цим займатися, очевидно. Зазвичай цим активісти різного роду займаються. Тобто це створюються спеціальні громадські організації і таке інше. В цьому нічого поганого немає. Тому що звичайний громадянин пересічний, його можна залучити, знаєте, як під час перепису населення, в переписну там комісію місцеву. Таким чином його можна залучити сам він, не будучи там ініціативним за своєю природою чи там захопленнями, таке інше. Він просто цим, очевидно, не буде займатися. Ну, немає всі 40 мільйонів громадян, там чи 37, чи 47, кому як зручніше, займатися, ходити, збирати підписи. Для цього дійсно будуть створюватися ініціативні групи. А щодо кількості 3 мільйонів осіб, тут можуть хіба що виникнути проблеми, знаєте, це вже інша площина, що поза межами референдуму буде залишатись Крим, Севастополь і тимчасово окуповані території Донецької, Луганської областей. Це якраз такі заселені території, бо ми знаємо Донецька, Луганська область. Хіба що тут, скажімо так, чисельно буде виникати проблема. Ну, стосовно Криму та Донбасу, нещодавно голова тристоронньої контактної групи Леонід Кравчук запропонував, що на референдум саме і мають виноситься питання по Криму та Донбасу. Однак виникло питання, а як ставити, як, тобто, задавати людям це питання? Проблема в тому, що ці питання, в принципі, не можна винести. Це буде заборонено як Конституцією, так і законом про референдум новоприйнятим. Чому? Тому що прямо написано, заборонено переглядати територіальну цілісність. Ми і так, ніхто не піддає сумніву, ну, окрім самих окупантів, що територія Донецької, Луганської областей, Автономної Республіки Крим і міста Севастополь є адміністративно-територіальними одиницями України, перевищеними в Конституції. Все, крапка. Це питання на референдум, в принципі, навіть виноситись не може. Ну, тут ні про що говорити. Андрій, взагалі референдум, так, це як один з елементів демократії в країні. Тобто нічого, по суті, страшного та складного в ньому нема. А от стосовно підписів, чи можливо потім, до прикладу, ці підписи збирати не вручну, так, а перенести в їх в електронну площину? От як передбачається навіть електронний референдум, і, до речі, в кінці року навіть хочуть прописати окремий закон. Так, це можливо, дійсно, можна створити там цифрові підписи, це взагалі не проблема, там, він робиться буквально. Це значно полегшить цей процес збору підписів. Значно полегшить. Але, як відомо, Венеціанська комісія розкритикувала цей законопроект ще тоді, там, не перед самим прийняттям, а ще під час на моменті його розробки, там, розгляду в комітеті, саме і в частині електронного проведення електронного референдуму, електронного голосування. Україна, на жаль, ще не досягла того рівня розвитку, в тому числі правового, щоб забезпечити адекватний захист цифрових даних. Ми бачимо, що навіть Штати стикались з проблемою, навіть на цих виборах, що втручання електронного там свої системи для голосування, то що можна говорити тоді про Україну, і виникають дійсно сумніви, що чи не будуть ці підписи підроблені. А з іншого боку, там іноді постає питання, що а хто буде верифікувати підписи, ті всі 3 мільйони, теж це складна процедура. Ну, ви знаєте, якщо навіть дивитися на цю ситуацію, так, можливо, там якісь різні маніпуляції саме з електронною системою, однак це все одно рано чи пізно необхідно впроваджувати, тому що ми йдемо до діджиталізації як ніяк.
Діджиталізації, так. Дивіться, я з цим погоджуюсь, і це дуже важливий момент. Він дозволить багато вирішити проблем. По-перше, це насправді економія. По-друге, це там з точки зору екологічної політики, там папір і так далі. Третє, це не менш важливе питання, якраз питання надання реального права голосу недекларативно громадянам України, які проживають на тимчасово окупованих територіях, в тому числі. Тому що, по суті, їм зараз буде пропонувати, захочете проголосувати на референдумі, їдьте на підконтрольну територію України. А так, відповідно, маючи рівень доступу до інтернету, там певний цифровий ключ, але це ж інша проблема, як вони будуть на окупованій території отримувати той цифровий ключ. Тому от саме з цієї точки зору важливо. Але, на жаль, я вам скажу, що мало яка навіть високорозвинена держава може похвалитися проведенням от саме от виборів чи референдумів саме в електронній формі. Зазвичай це дрібні невеликі держави, такі як Естонія. Ну, Естонія взагалі піонером у світі вважається. Андрію, а як ви прокоментуєте інструмент народного вето, що у законі прописана можливість людей, українців, скасовувати ті чи інші закони? Тобто, припустимо, людям не сподобався закон, який ухвалила Верховна Рада. Вони проти нього. Це питання так фактично може винестись на референдум, і вони його скасують, накладуть своє народне вето. Це не протирічить взагалі інституту парламенту. Я маю на увазі, ми обираємо людей так, як представників народних депутатів. Вони приймають, ухвалюють закони, а потім вони скасовуються. Ну, я маю на увазі, чи не нівелюється робота парламентарів у такому випадку? Ні, тут абсолютно нівелюється, тому що от якщо починати так, виходячи логічно, саме от, скажімо, з основ політичної системи, коли ми робимо в момент вибору, коли ми обираємо своїх парламентарів, то ми мислимо там в одній політичній реальності. Приймають закон, вони там значно пізніше. Тобто ми ж не можемо кожен день переобирати народних депутатів. І відповідно, от скасувальний цей референдум, ще так званий там науковій літературі, правовій, політологічній, то він якраз от сприяє от реалізації такої форми прямої демократії. І це ж він не лише в Україні, насправді це запозичена практика. Є подібна практика там в ряді західноєвропейських держав, якщо мені не зраджує пам'ять, було це в Італії і в Австрії. Інше питання, наскільки часто такий референдум буде застосовуватись і наскільки часто буде там прийматись таке інше. Як там показує, один раз на рік, да, можна виносити питання на референдум? Взагалі одне питання. Раз на рік, так. Але як показує практика, от навіть референдуми з законодавчої ініціативи, ну, у нас такого немає, вони рідко користуються популярністю, тому що вони, як ми вже проговорили, вкрай складні, громіздкі за процедурою своєю. І це треба дійсно, як говорять, епохальні питання виносити. А на жаль, я боюсь, що в українських реаліях політичних, як ми знаємо, що в нас ми часто мислимо в межах діада, зрада, перемога, це може бути зведено, скажімо, до політичних розборок. Перепрошую. А до речі, в деяких країнах розвинених проводились референдуми стосовно вступу у НАТО. От можемо ми розраховувати, що в нашій країні може бути проведений такий референдум? Так, це буде, він якраз підпадатиме під другий пункт щодо це питання загальнодержавного значення. Але тут якраз інша питання, проблема виникає із цим законом новим. У нас всі референдуми з усіх чотирьох підстав визнані фактично імперативними. Імперативними, тобто обов'язковими, результати яких обов'язкові до виконання. І референдум із питань загальнодержавного значення апріорі не може бути імперативним. Чому? От зараз ви згадали референдум з питань вступу до НАТО. Наприклад, українці хвально висловлюються, так, давайте в НАТО. Але ж це не нам вирішувати, чи що от ми ввійшли в НАТО, чи ні, це НАТО нас прийматиме. Тобто ми вирішили, ми висловили своє бажання, а в результаті НАТО. А НАТО скаже, ні, ми не хочемо. Тобто референдум сам за своєю природою буде консультативний. НАТО там, ми не можемо зобов'язати НАТО, прийміть нас, що от ми, народ України, проголосували за НАТО. Це не буде зобов'язання для НАТО. Добре, а якщо далі продовжувати от тему нашого вступу до НАТО, взагалі нашої подальшої долі у цьому питанні, яка роль Сполучених Штатів і там нового президента Джо Байдена? Взагалі з його приходом це якось може вплинути? Які перспективи відкриває його президентство для нас у цьому питанні? Я гадаю, що прям нових занадто сильно великих перспектив, які іноді говорять, це не відкриває в будь-якому разі. Штати перш за все живуть своїми інтересами, як головний бенефіціар існування такого військово-політичного союзу, як НАТО.
Я б сказав би тут навіть не від проблеми США треба відштовхуватись, а від проблеми того, що нам банально угорці заважатимуть вступити в НАТО. Ми знаємо, що Угорщина блокує роботу якраз комісії Україна-НАТО. Нещодавно теж з візитом в Київ завітав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярт, де якраз вирішувались ці питання. Тут проблема в тому, що не те, щоб нас там прям не сильно хочуть бачити, Україна ще не відповідає тим критеріям, щоб стати з критерієм статті 10, там угоду про північно-атлантичний договір, то не підпадає вона під ці критерії. Андрію, а взагалі нам варто ставити акцент на співпраці з НАТО чи добуватися статусу союзника США поза НАТО? Я зрозумів вас. Дивіться, тут потрібно виходити з того, який це дає практичний результат. Якщо ми хочемо стати союзником поза НАТО США, там major non там перепрошую забув, то відповідно проблема буде в тому, наскільки це нам даватиме практичний результат. Якщо це нам відкриє доступ до летального озброєння, до нових закупівель, до навчання, тому що не лише озброєння важливо, а саме навчання армії, там нових навичок і так далі, з'єднань бойових, то це важливо. Якщо це нам не дає доступу, то вибачте, ми просто будемо заради статусу, це, знаєте, грамоту отримати, бігати з нею, тішитись, говорити, от там мені дали певний статус. Ну от щодо статусу, ми навіть, у нас немає план дій щодо членства в НАТО. Єдина держава, яка володіє зараз цим планом, це Боснія і Герцеговина із європейських держав. Все, про що можна тут говорити. Вважається, Україна називається є країною-аспірантом, ну це не зовсім коректний термін, але це як почесний такий статус, так, у нас є певний рівень співпраці, але він обмежується там дійсно там іноді інструктуванням, спільним навчанням, але поки поглиблених, скажімо, гарантій він не дає. Ні Україна на себе поглиблених гарантій не взяла, ні НАТО. А якщо розглядати співпрацю США у площині нашого конфлікту, не нашого, а конфлікту з Російською Федерацією, з війною, яка йде в нашій країні, от, і які перспективи включення США до нормандського формату? Тому що напередодні наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба переговорив, це перша розмова була з новим держсекретарем Сполучених Штатів, і вони обговорили саме цю ситуацію, однак пізніше пан Кулеба сказав про те, що включення Штатів до нормандського формату – це можливо лише за угоди усіх сторін. Безумовно, що можливо це за включення всіх сторін, ну і тут ще виникає інше питання. По-перше, ця ідея не нова. Вона ще піднімалась за, скажімо так, попереднього президента Петра Олексійовича Порошенка. Включення, залучення Штатів безпосередньо в нормандський формат. Тут знову ж таки, як і в питанні входження України до НАТО, треба виходити із або надання і статусу союзника поза НАТО. Треба виходити з практичного результату включення НАТО чи, перепрошую, США в нормандський формат. Ми наразі бачимо, що нормандський формат в принципі паралізований. Не відбуваються якісь великі зрушення, не відбувається нормальний переговорний процес, як такий, як би нам хотілося, або західним партнерам в тому числі. Включення США, ну по-перше, не будемо навіть виходити з того, що Росія на це не дасть згоду. Ну очевидно, що вона там основний гравець, а тут їй доведеться щось вирішувати, ділити ці питання між собою вже з Штатами. Це перше питання. Друге, принципово, чи входження в США цей формат принципово нового не принесе. Тут, на жаль, примирення не від Штатів залежить. Якби залежало від Штатів, ну інша б розмова була. Тут примирення вже залежить безпосередньо від сторін конфлікту, навіть не скільки від нас. Від нас вимагають лише там виконання мінських домовленостей, але ми уперлися, не ми уперлися, в принципі, сторони у вперлись в нерозуміння однієї статті щодо чи спочатку відновлення кордонів, чи вибори, чи навпаки вибори відновлення кордонів. Все залежить від Росії. Тобто ні згоди, ні подальшого просування ми поки не отримаємо. А віз і нині там. Ми вас почули, Андрій, будемо вам дякувати. Андрій Рудик, політичний експерт, був з нами на зв'язку з скайпом, обговорювали ситуацію на сході нашої країни, а також впровадження нульової декларації в нашій державі, референдум в Україні, а також перспективи України до вступу у НАТО. Друзі, як завжди, дякую за вашу увагу, залишайтеся з нами, аби бути у курсі політичного життя країни. До зустрічі у наступних ефірах.